Росія зруйнувала європейський лад, а Литва завжди допомагатиме Україні. Президент Литовської Республіки Гітанас Науседа звернувся до Верховної Ради українською мовою. Нагадав про часи українсько-литовської державності та перемоги над спільним ворогом. Тоді, каже, ми разом боронили європейські цінності свободи. Президент Науседа наголосив, що Литва, як і раніше, залишатиметься союзником України, не визнає російську окупацію та долучиться до Кримської платформи. Наші народи разом захищали дорогі для європейської цивілізації вартості. Пошану до верховенства права, свободу людини і демократії. Литовсько-українську спільність проявлено в спільних героях. І хоча минуло 7 років від військової агресії, яка зруйнувала міжнародний лад і злагоду в Європі, ми, литовці, далі твердо кажемо: Крим – це Україна.